Слава Україні! Ніч в Одесі та в Одеській області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Ситуація є повністю контрольованою, сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання. Також у регіоні постійно проводиться контрдиверсійна робота. І разом з вами я хочу долучитися до привітань, які лунають сьогодні на адресу військовослужбовців Національної гвардії України. Дякуємо, хлопці, за службу. Дякуємо за оборону нашої рідної держави. І нехай Господь Бог допомагає кожному з вас. Пам'ятаємо усіх полеглих, шануємо живих і тримаємо стрій. Ну, а кожному з вас я бажаю продуктивного і найголовніше тихого дня. Працюємо разом на оборону і пам'ятаємо. Слава нашій незламній нації. І смерть ворогам, віри, надії, любові кожному з нас. Ми переможемо. Я це точно знаю.